Щодо тарифних політики, яку люблять говорити критики уряду. Хочу нагадати, що Кабінет міністрів не займається встановленням рівня комунальних тарифів. Це питання належить до компетенції незалежного органу – Національної комісії з регулювання електроенергетики. Але людям все одно – Кабінет міністрів, президент чи Національна комісія з регулювання електроенергії. Для них це все влада. Тому для того, щоб зняти політичну температуру і прибрати привід для безпідставного піару, уряд звернувся до міжнародних аудиторів провести перевірку обґрунтованості тарифів. До кінця тижня буде отримано результат першого етапу аудиту, і він буде представлений громадськості. Також наша фракція вкотре звертається до Юлії Володимирівни Тимошенко, лідера фракції «Батьківщина». Із закликом замість безпідставної критики тарифної політики зайняти посаду голови Національної комісії з регулювання електроенергетики і справами довести в межі тарифів.